В даний момент до 30.11.2016 року проходить формування цієї збірної України. Вона формується з військовослужбовців, які пройшли військову службу і отримали інвалідність. Вся необхідна інформація, яка би зацікавила наших хлопців, які би бажали прийняти участь в цих іграх або подати свою анкету для включення в збірну України, знаходиться в Державній службі у справах ветеранів та учасників АТО.